на городі. Анатолій Костецький. Дощику, дощику, де ти ходиш? Ходи, любий дощику, по городу. Полий, любий дощику, все, що бачиш. Хай уродять овочі щедро і рясно. Капустина вище тину, а томати вище хати. Буряки, мов бички, квасолини, наче дині, а морквище, як дубище. А коли всі овочі так уродять, позбираю овочі я з городу. Наварю для зайчиків я борщу, ще й тебе, мій дощику, пригощу.